Ну, це абсолютно ненормальна ситуація, коли в місті сквер поступово зникає. І ми хотіли знати, що відбувається і хто це робить. А на жаль, Держекоінспекція написала у відповіді, що не може встановити розміри шкоди заподіяній громаді. Наталя Ришкова говорить, силами громадської організації також проводили підрахунок дерев у сквері у серпні 2021 року. Кількість суттєво відрізняється. Ми проводили свій власний підрахунок дерев, і Держекоінспекція підтвердила, що в сквері зараз 216 дерев, тобто вони ще менше нарахували, ніж ми. І має бути, згідно з результатами по інвентаризації, взагалі-то 379 одиниць. Тобто сквер зменшився фактично вдвічі. Дозвільних документів на видалення дерев лише 58, тобто 105 одиниць дерев видалені незаконно, невідомо ким. Інвентаризацію дерев на замовлення адміністрації Заводського району робили у 2017 році. З 1 січня 2021 року сквер Вітрильний, згідно з рішенням про закріплення об'єктів благоустрою, закріплений за департаментом житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради. За словами заступниці начальника управління екології Тетяни Скибицької, у період з січня по липень роботи по знесенню та обрізці дерев тут не проводились. В ніч з 11 на 12 липня, коли відбулося штормове погіршення погодних умов, там впало 9 дерев. І наша підрядна організація, з якою укладено договір на ліквідацію наслідків погіршення погодних умов, провів роботи по їх видаленню 9 дерев та 34 дерева провели обрізку. До січня 2021 року сквер Вітрильний було закріплено за адміністрацією Заводського району. У грудні 2017 року між адміністрацією та орендарем 8-го причалу укладено договір про утримання прилеглої території. Миколаївський підприємець Микола Капацина говорить, протягом 4 років працівники команди громадського простору 8-й причал доглядають територію скверу, а цілеспрямовано дерева ніколи не видаляли. Частину повалило вітром влітку цього року. Більшість робіт з утримання виконує команда 8-го причала за мій рахунок. Тому, коли цей ураган стався, всі ці крони, які були понівечені, ми зрізали, зменшили з обсягом, погрузили і вивезли. От і все. А потім те коріння, що залишилось, ми його викорчували. Ви можете зараз зайти, там вже все чистенько і безпечно. Ось що ми робили, ми прибирали в павлі дерева. Після проведення обстеження території скверу Вітрильний Держекоінспекцією Південно-Західного регіону направлені матеріали до Миколаївського районного управління поліції для встановлення обставин. Про це йдеться у відповіді відомства представникам громадської організації «Місто Сонця». За словами Тетяни Скибицької, проєкт реконструкції скверу наразі розробляють. Він має бути завершений до кінця року, аби запланувати гроші на роботи в наступному році. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.